На Салтівці в одному з дворів зробили сходи та пандус, якими не можуть користуватися люди на візках. При цьому напередодні свят влада витрачає шалені кошти з міського бюджету саме на ремонти доріг та тротуарів. Про даремно витрачені кошти – далі в сюжеті. Депутат міської ради Ігор Черняк звертає увагу своїх підписників на ситуацію з облаштуванням пандусів у Харкові. Черняка обурює ставлення міської влади, зокрема Ігоря Терехова, до облаштування прибудинкових територій. На опублікованих фотографіях видно, що в одному з дворів на Салтівці наспіх збудували спуск для візочків, проте навколо не зроблено нічого. Дорога розбита, сходів майже немає. А все тому, що будинок кооперативний і люди власними силами за власні кошти мають робити благоустрій навколишньої території. Сурове благоустройство харківських дворов на Салтовці на вулиці Амосова. Дорожка а-ля пандус в нікуди. Вернее, на розбиту дорогу, яку ніхто робити не збирається, тому що рядом кооперативний дом. А харківчанам, які живуть в кооперативних домах, дороги і дорожки не положені. В 2 метрах від нової дорожки старий бордюр з торчащою арматурою. То, що це банально опасно, нікого особо не цікавить. А чому? А тому що дом кооперативний. От і весь відповідь. В результате, вместо нормального комплексного благоустройства, черти что, и сбоку бантик. Миллионы выделены, освоены, акты будут закрыты. А как это все будет потом выглядеть? А кому какая разница? Дорожка, пандус, арматура, мусор, битая плитка, ямы. Современная урбанистика, которую мы заслужили и за которую мы голосуем. Громадські організації вже не раз робили акценти на тому, що нинішня міська влада у Харкові лише імітує активне впровадження інклюзії. Насправді картина невтішна. Ми проводили моніторинг архітектурної доступності. Ну, якщо просто подивитись, то містом досить складно пересуватись у кріслі колісному, або якщо це батьки з малою дитиною у дитячому візочку, просто неможливо там виїхати з парку і пройтись там по вулиці і потрапити додому. І там під час моніторингу ми виявили, що досить рідко є пониження бордюрного каменю, наприклад, і люди стикаються з такою проблемою, що вони можуть там по парку походити, але потім вони мають оці долати постійно перешкоди. І якщо людина живе не в центрі міста, а, наприклад, у спальному районі, то вона має або придбати собі машину і пересуватись власним транспортом, або їздити на таксі. Дуже часто, за словами Дар'ї, якщо пандус і є, то по ньому важко забратися. Якщо місця для людей з інвалідністю є в громадських закладах, то вони не пристосовані до реального перебування там людей з особливими потребами. Хоча, за словами експертів, в запровадженні інклюзивних умов нічого важкого та коштовного немає. Лише потрібна політична воля та відповідальність керманичів. Анна Почапська, Дмитро Пазняков, Вечірні новини.